У Дніпропетровську стріляли в міліціонерів. Співробітники карного розшуку сьогодні вранці проводили комплекс оперативних заходів у Дніпродзержинську. Вони натрапили на слід злочинної групи. Коли знайшли її членів, ті одразу ж відкрили вогонь. Правоохоронці змушені були рятуватись на своєму службовому авто, однак злодії влаштували справжню погоню. Намагались їх наздогнати і зробили по машині ще 15 пострілів. Одного міліціонера поранили у спину, наразі його вже прооперували. Він у лікарні в тяжкому стані. Зловмисникам спочатку вдалося втекти з місця злочину, однак їх таки знайшли по гарячих слідах. Імен не називають, ведеться слідство. Нами задержано кілька чоловік, які причастні до цієї стрільби, в тому числі і стрілявши по машині. Один чоловік вже розповідає. Прокуратурою області внесено в реєстр, в соответствии с новым ПК, данное преступление, и проводится расследование. То есть в настоящее время работает одновременно несколько следственных, что нам взято несколько машин,